Вітаю вас зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події середи, 13 січня. Так, з чийого гаманця? Ми зараз тут з вами сотрем ноги до задниці. На бюджетній комісії обговорили відміну безкоштовного харчування учнів початкових класів. З питанням ознайомлювалися з годину та зійшлися лише на тому, що необхідно присвятити йому окреме засідання. Жертви заради облаштування. Робіть ці дуби, не було ніякої необхідності. Через реконструкцію у сквері Миколаївській комунальники почали зносити дуби. Суспільний резонанс змусив призупинити виробку. Можна владці тепер кажуть про можливу корекцію проєкту. Та зима прийшла. Все, думаю, буде в порядку. Вночі Миколаїв накрило снігом. Відтак побільшило роботи комунальникам та рятувальникам. Лише завчора тричі надавали допомогу водіям вантажівок, а на дороги області та міста кинули спецтехніку для розчистки. Дочекалися зими. Вночі Миколаїв накрило снігом, як і обіцяли синоптики. Така погода, хоч і в радість багатьом городянам, але для водіїв створила додаткові труднощі на автошляхах. Відтак, рятувальникам сьогодні довелося визволяти автівки, а комунальникам прибирати від снігу вулиці міста. Вночі 12 січня на дорогах Миколаївщини вже спостерігалася ожеледиця, сніговий накат та вітер. Рятувальники на спецавтомобілях підвищеної прохідності моніторили автошляхи у Київському та Одеському напрямку та надавали допомогу водіям вантажівок долати підйоми. Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій наразі закликають бути обережними як водіїв, так і пішоходів. На дороги міста зночі вийшло понад 20 одиниць спецтехніки ЕЛО «Автодоріг». Спеціальним реагентом були посипані всі магістральні вулиці, що знаходяться на балансі КП, та очищалося дорожнє полотно. Долали наслідки негоди на Південнобузькому та Інгульському мостах, а також на відрізках шляхів, які обслуговує служба автомобільних доріг Миколаївщини. Там працювало 49 спецмашин. За ніч та першу половину дня використано було понад 1000 тонн сольової суміші. Все. Думаю, буде в порядку, ми з вами повна бойова готовності, смісь є, техніки достатньо. Я думаю, справимося всю ніч, і все буде добре. Пожалуйста, будьте осторожні на дорозі. Станом на ранок 13 січня через ускладнення погодних умов було знеструмлено 12 населених пунктів Миколаївської області. Тим часом в селі Зайчевське патрульні поліцейські врятували дідуся, який ледь не замерз. Старенький перечепився, впав та не зміг більше підвестися через біль у нозі та стегні. Нещасного зігріли та ушпиталили. Слідами акції протестів підприємців виконком Миколаївської міської ради просить Кабмін скасувати додаткові карантинні обмеження. Відповідне рішення ухвалили телефоном на позачерговому засіданні. Ухваливши документ, міські урядники підтримали підприємців у їхньому праві на працю, а саме проводити діяльність у сферах торговельного та побутового обслуговування, громадського харчування у період до 25 січня 2021 року. Єдина вимога – неухильне дотримання протиепідемічних заходів в організації їх діяльності. Нагадаємо, у Миколаєві підприємці виходили на мітинги двічі за тиждень. Понад 300 спочатку пікетували будівлю облдержадміністрації, потім мерію. Люди невдоволені впровадженням двотижневого локдауну. Наголошують, ведення таких дій просто вб'є малий бізнес. Коронавірус знову наступає. Після дводенного зниження цифр у статистиці сьогодні на Миколаївщині 461 новий випадок захворювання на COVID-19. Миколаєві додалося 297 слабих. По районах найбільша кількість інфікованих за минулу добу зафіксовано в Первомайську – плюс 36, на Вітовщині – плюс 34, на Братщині – плюс 22. Коронавірус за учора підхопили 18 медичних працівників, одужало 456 пацієнтів, померло шестеро. Виросли цифри і по інших областях. Тож на сьогоднішньому брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов висловився категорично проти вимог підприємців про скасування жорстких карантинних обмежень, що діють з 8 січня. І жодних рішень щодо припинення цих обмежень раніше встановленого терміну, визначеної дати, ми не підтримуємо, ми не вносили. І ми вважаємо, що вони саме ці терміни, ці 16 днів посилені карантинні обмеження повинні діяти. Жителі Южноукраїнська лишилися без пільг на електроенергію. Таке рішення прийняв Кабінет міністрів України. Набуло воно чинності вже з цього місяця. Відтак, знижки на електроенергію було позбавлено населення міст, що знаходяться в 30-кілометровій зоні від атомних електростанцій. До списку потрапили і жителі Южноукраїнська та поруч розташованих населених пунктів. Пільговий тариф припинив діяти вже з 1 січня. Раніше абоненти з огляду на небезпечне сусідство сплачували на 30% менше. Зараз же тариф для цих зон зріс понад 2,5 рази.
Щойно стали до роботи, одразу на порядку денному вкрай важливі питання. На першому засіданні бюджетної комісії новообрані депутати міськради першочергово розглянули проблему непідйомних для населення тарифів на житлово-комунальні послуги. Через значне збільшення тарифів з 1 січня поточного року люди виходять на акції протесту та мітинги. Своє обурення висловили і депутати Миколаївської міськради та вирішили звернутися до органів державної влади з офіційним листом. Перше, негайно переглянути тарифи на газ та електроенергію для населення, а також тарифи на транспортування газу. У бік їх зменшення щонайменше до рівня 2020 року і встановити мораторій на підвищення тарифів. Друге, розробити та прийняти нову енергетичну стратегію України з врахуванням позицій усіх зацікавлених сторін – громадськості, експертного співтовариства та попередніх консультацій, а це, я думаю, дуже важливо, з органами місцевого самоврядування та Асоціацією міст України. Третє – терміново запровадити пільгові тарифи для окремих категорій громадян, залежно від їх соціального стану, місця проживання. І четверте – забезпечити підтримку соціально незахищених громадян шляхом збільшення та розширення програми субсидій. Новообрані депутати, хто опинився у складі міськради вперше, запропонували не чекати відповіді від президента, прем'єра та Кабміну, а самостійно шукати методи впливу на постачальників послуг. Наприклад, пригрозивши останнім збільшенням орендної плати за землю, на якій розташовані комунікації. Бувалі депутати запевнили – це вже проходили. Постраждає тільки кінцевий споживач. Сожалению, запрошили САЗИ. Можем сказать откровенно, вот есть как минимум несколько свидетелей, мы не придумали действенного метода влияния на тарифы и на монополистов. Если вы, новая кровь, новые мозги, которые пришли в городской совет, можете предложить это какое-то руководство к действию, пожалуйста, мы с удовольствием все этим воспользуемся и скажем, Господи, как же мы раньше до этого не додумались. Но пока что это очень тяжелый действительно вопрос, и кроме политического давления у нас практически никаких ключевых нет. Ідею звернутися до органів державної влади щодо непомірно високих тарифів члени бюджетної комісії підтримали. Питання буде винесено на сесію міськради. Щоправда, кажуть депутати з досвідом, і такі листи рідко коли мають позитивні наслідки. У високих кабінетах погано чутно і народних обранців, і власне народ. Анастасія Прокоф'єва, Ярослав Скоротовський для «Об'єктиву». Ще одне питання на порядку денному бюджетної комісії – відміна безкоштовного харчування для дітей початкової школи. Дане рішення було одним з останніх, що його прийняв попередній склад виконкому наприкінці минулого року. Згідно документу, з 1 січня батьків зобов'язують оплатити 70% вартості харчування дітей в дитсадках та половину від вартості їжі в їдальнях молодших класів. На місяць це в середньому 150 гривень на одну дитину. Якщо ж казати за загальну вартість харчування дітей в навчальних закладах, то на рік необхідно 240 мільйонів. Та закласти в бюджет вдалося менше половини. Як в соцмережах до цього, так і, власне, на комісії, навколо теми одразу здійнявся галас. Ми зараз тут з вами зотрем ноги до задниці. Давайте зададимо робочу комісію, я в нього таке пропозиція. Проголосуємо, тому що не будемо комісію створювати. Вопросів немає, тоді ми тримаємо ноги до задниці і сидимо до утра, тому що ми тут рішення не приймемо, я в цьому вірю. Жодного проєкту рішення стосовно даного питання не підготовлено. Наразі депутати просто ознайомлюються з проблемою. Фракція ОПЗЖ переконана, що виконком так само не розібрався в ситуації, через що тепер міська влада має клопіт, а батьки – збитки. Проблему треба вирішити. Наше пропозиція – відмінити. І потім вже посчитати за калькулятори, пересмотрити, розібратися і внедрити нове. Апелює колезі депутат від фракції пропозиції. Минулого разу, коли депутати взялися перераховувати тариф, тоді йшлося про квартплату. З'ясувалося, що розрахунки навіть менші, аніж обґрунтовано мають бути. А відміна даного рішення виконкому наразі може призвести до ще більш негативних наслідків. Прежде ніж махати шашкою, треба дуже акуратно вивчити питання. И посмотреть, я уверен, что ну, нету, в том числе в горсовете, какого-то мультяшного чокнутого злодея, который просто не любит детей. И вот он решил их, вот отберу у детей еду. Ну, я уверен, що ні у одного чоловіка в цьому зданні такого мотиву немає. Навіть не маючи жодного проєкту рішення для голосування, члени комісії обговорювали проблему годину. Зрештою, зійшлися на тому, що питанню необхідно присвятити окреме засідання. Інакше пустими балачками все і закінчиться. Реанімувати не можна, ліквідувати. Після понад 2 років бездіяльності міської влади може нарешті припинити своє існування ЖКП «Південь». Принаймні, таке рішення рекомендуватиме бюджетна комісія Миколаївської міськради винести на розсуд депутатського корпусу.
ЖКП «Південь» наразі існує лише на папері. Та коли підприємство збанкрутіло, а людей звільнили, багатьом не виплатили зарплатню. На сьогодні борги перед персоналом сягають 1,5 мільйона гривень, ще 3,5 – податки, комуналка тощо. Відтак, ЖКП і не працює, лише нарощує збитки для міського бюджету. Тож члени бюджетної комісії рекомендуватимуть колегам по сесійній залі його ліквідувати. Десятки дубів на дрова. В Інгульському районі Миколаєва будівельники вирубують паркову зону між проспектами Миру та Богоявленським. Там за 14,5 мільйонів гривень буде облаштована зона відпочинку. Жителі сусідніх багатоповерхівок обурені і вартістю робіт, і знищенням великої кількості здорових дерев та ставлять під сумнів доцільність такої реконструкції. Світлини знищення здорових дубів вчора у своєму фейсбуці опублікував місцевий житель Олександр Голобродський. Реакцією стали сотні перепостів та десятки гнівних коментарів миколаївців. Автор публікації каже, що раніше будівельники вже зносили дерева, але останні вирубки викликали вибух обурення. Поки йшла центральна магістраль, було удивительно, зачем так много. Тому що ізначально там просяться в парк витоптані дорожки, натоптані людьми, в тих містах, де люди ходять через цей парк. Достатньо було зробити там одну-дві полянки, красиво їх облагородити і по цим дорожкам проложити плітку. Але у мене складається впечатлення, що вибрали найпростий путь. Тобто взяли сквер, начертили на ньому прямі лінії широкі, для того, щоб плітки було як можна більше. І як щоб було проще працювати, тому що вузькі дорожки потрібно працювати вручную, на широкої можна загнати бульдозер. Загнали бульдозер, результат ми бачимо. Тобто вчора це буквально мене лично просто збесило. Тому що рубити ці дуби не було ніякої необхідності. Навіть якщо вони стоять на дорожці, достатньо їх просто обійти. Либо дорожку обвести полукругом, либо зробити лунку, оставити цей огромний живий дуб, оставити його рости. Тому що ці... для того, щоб він вирос, в нашому місті це достатньо багато труда потрібно. Ребята, вони молодці, звісно, то вони, скажімо так, товарну древесину дуба восприйняли як дрова. Для них це просто добыча, а не варвари. Тобто вони зайшли, срубили вчора два огромних дерева, там висота порядка, по 20 з лишнім метрів, і діаметр, я не знаю, сантиметрів 30-40, може бути більше навіть, діаметр ствола. Тобто ці дерева були просто срублені і попілені на дрова. Я розумію, що дубові дрова стоять денег, але це ж варварство. И это варварство покрывается департаментом ЖКХ и мэром лично. То есть это его, их проекты. То есть я не вижу другой причины, почему они чувствуют себя так вольготно. В коментарі виданню «Мой город» директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв повідомив, що знесення дерев – необхідна жертва заради реконструкції. Однак з огляду на суспільний резонанс, роботи в парку призупинені. Коли погодні умови стабілізуються, комісія департаменту вивчить ситуацію на місці та визначиться з подальшою долею проєкту. По обіді на резонанс відреагував міський голова, який наразі знаходиться у відпустці. Олександр Сінкевич також каже про необхідність вивчення ситуації та можливе коригування проєкту. Розбір поведінки депутата, комісія з етики так і не змогла сьогодні надати оцінку діям Максима Невінченого. Не вистачило голосів. Обранець 31 грудня опублікував у себе на сторінці у соцмережах допис з новорічним привітанням та скріншотом з виступу президента країни-агресора Володимира Путіна. Такий вчинок діючого депутата воюючої країни викликав резонанс у суспільства. Розглянути поведінку Максима Невінченого до депутатської комісії з етики закликав голова Асоціації учасників та інвалідів АТО Ілля Шполянський. Він наголосив, що вся ветеранська спільнота та матері загиблих героїв обурені вчинком обранця. Останнього на засіданні не було. Натомість серед членів комісії був присутній голова фракції «Опозиційна платформа за життя» Артем Ільюк. Якщо ми не зупинимо це разом, і в тому числі ви, депутати той фракції, з якої ця людина, то завтра і вас, як депутатів, може тут не бути. От в чому питання. Коли ви фактично зараз є однопартійцями і є десь, може, захищаєте? Не треба думати за нас, хорошо? Припущення робити. Ти підводиш і маніпулюєш. Ти говори від себе, ми тебе услышимо. Да, ти зі мною розмовляєш не раз. Політику. І я завжди слухаю і слышу. Ти хочеш на камеру грати? Грай, це твоя роль. Артем, тільки ти не задумався про те, що ця історія пройшла б незаметно. Ні, да. Цього категорично не можна допускати. Об этом знають багато, благодаря тобі. Ні. Після бурхливого обговорення голова комісії Олена Кісельова ставить питання щодо вчинку Максима Невінченого на голосування. Прошу визнати поведінку щодо розміщення посту у соціальній мережі неприпустимою, некоректною, неетичною. Така, яка має на меті
ображення пам'яті загиблих та членів АТО і такою, яка направлена на популяризацію дій агресора. Ставимо на голосування. Я сформувала пропозицію. У мене неетично ставиться так вопрос. Я ставлю на голосування. Хто за? Дякую. А от пропозицію Олени Кисельової запросити представників Служби безпеки України на найближчу сесію, аби ті дали правову оцінку діям діючого депутата, члени комісії підтримали одностайно. Засідання відбудеться вже наступного четверга, 21 січня. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Адміралтейство здають в оренду. «Укроборонпром» виставив на торги приміщення заводу управління Миколаївського суднобудівного заводу. Про це йдеться на сайті концерну. Пропонують термін оренди на 5 років, площа 39 квадратних метрів. Потенційним винаймачам радять використовувати будівлю під офіс, коворкінг, поштовий зв'язок тощо. Також у повідомленні зазначають, що приміщення потребує поточного ремонту. Замість 19 буде 4. На Миколаївщині розпочали реорганізацію райдержадміністрації. Наразі створені 4 комісії, яким доручили зайнятися цим питанням. А чиновники повідомлені про скорочення штату в 2 рази. Згідно розпорядження очільника Миколаївської облдержадміністрації, призначено голів комісії, визначено порядок їхньої роботи та передачі майна. В підсумку будуть створені райдержадміністрації 4 об'єднаних районів – Миколаївського, Баштанського, Вознесенського та Первомайського. А з понад 1000 працівників в штаті залишиться 6 сотень. І наостанок, жителі вулиці Січневої, що в Первомайську, пересварилися через саморобний насип, так званий бруствар. Його установив один із місцевих, рятуючи своє житло від дощових потоків. Втім, вберігаючи себе, нашкодив іншим. Через це у сусідів тепер суцільні сварки. Уже рік, як місцеві потерпають від безвиході. Як тільки зливи, так на вулиці Січневій проблеми. Думали, хоч взимку їх обійдуть. Втім, новорічні дощі знову нагадали про це. Після Різдва вийшли з лопатами і зі сварками. Володимир Вишневецький проживає вулицею нижче. Разом із сусідом Віктором найбільше потерпали від водних потоків, тож бруствер встановили самотужки. Ну, вибачте, з п'ятиэтажки, з цілого кварталу, там річка тече. Там двохметрова річка тече мені прямо під фундамент і в дворі ставок. Вибачте, я можу взяти камери і буде видно, я покажу, там тріснула стіна, тріснув фундамент. Що мені робити, вибачте? Там кинута будівля, а як паводок заливає то кинутий фундамент, криси прорили нори і в підвалі вода. Вода так само текла, раніше текла в город, в підвал, завалило в підвалі яму, в гаражі ями немає, завалилася так само. Потім я почав строїти там барикади, щоб вода обходила мимо мене. Ну, зараз я настроїв і з кожним дождем приносить якусь порцію щебенки, сєва, я їх розгортаю і так постійно. Так. Рятуючи своє житло, наробили проблем іншим. Тепер вулицею ані проїхати, ані пройти. Вибачте мене, тепер весь водозбір у мене в дворі, п'ятиэтажка, весь квартал. Ну так воно йшло по переулку, от ці води всі впитуються в керницю, ми п'ємо воду, страдаю я в першу чергу, і от моя сусідка. Раніше тут було водовідведення, як і асфальт, та з часом все прийшло у невідповідність. Тепер воді нема куди діватися, калюжі замулюються, вода застоюється і проникає у колодязь, що знаходиться поруч. Вона неділю-дві стоїть і воняє. Вона стоїть, її не уходить. Ось що машини розкидають, і ось уходить. А так вона стоїть постійно. Такі дні, коли йде дощ, подивіться, откуда ця вода йде. Вода йде з п'ятиэтажки, яка заходить в їхню каналізацію, от із переулка, почому? Із цієї, із п'ятиэтажки, із вулиці Шелковічної, бо вона асфальтірована, і поворот дороги повертається до п'ятиэтажки і заканчується нашими заборами. Люди пробували самотужки навести лад. Сергій Порхун навіть 5 камазів щебеню завіз. Та результат нульовий. Тепер, каже, тільки водовідведення врятувати може. Вирішити можна тут одним проблему, тобто треба направити цей ток води. Тому що вода бігла тут завжди. Вона буде туди бігти, сюди бігти, їй треба бігти, тому що завжди вода біжить зверху вниз. І рішити питання для одних, ну, стало хуже другим людям. От, треба рішити це питання. Тут вода не повинна стояти. Згідно будівельних норм, по дорозі вода бігти не повинна. Такої ж думки дотримується і місцевий депутат Григорій Телятник, який теж долучився до вуличного зібрання. Каже, що проблему треба вирішувати комплексно.
Я що бачу, було це для мене ідеально, вирішати проблему в комплексі. Направити цю воду туди, але там зробити бетонірований жолоб, щоб там також не розмивало дорогу. І тоді я ж кажу, тому що ми, якщо будемо точечно рішати ці питання, ну, воно нічого не поміняється. Без водовідведення не обійтися. Якщо його не зробити, то сусідній провулок водопойний просто знесе. Тож наразі мешканці збирають підписи, аби звернутися до місцевої влади по допомогу. Вірять, що їхня проблема не пройде повз місцевих чиновників та комунальних служб. Наталя Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». І це були всі події середи 13 січня. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі актуальних подій. На все добре, ще побачимось.